Всім привіт! Сьогодні мені прийшла посилочка з новою пам'ятною монетою. Тут у нас монета кохання. Ось така сувенірка. Я думав, вона буде світліша, жовтіша. Ось на оберті сувенірка світліша. А ви вже отримали свої замовлення? Як ваші враження від монети? Що ж, буду чекати виходу срібної монети, потім зніму більш детальний огляд. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.